все, тепер мене обвішали всіма девайсами, якими тільки можна. Ніколи ще не почувався більш незручно. Голосніше, так? Так, голосно добре? Чудово. Це, знаєте, дизайн-мітінг бінго, коли з різних офісів всі збираються по скайпу, і така гра, коли збираєш по горизонталі або вертикалі все, що станеться, всі ситуації. І от весь час «Can you see the picture? Can you hear me? Oh, sorry, you are muted!» І оці всі штуки. Отже, почнемо ми з доволі важкої для сприйняття теми, особливо як для ранку, яка називається «Дизайн продажі». Це не зовсім навіть про дизайн, але з іншого боку, це чи не найбільше про дизайн, як тільки можна собі уявити цю тему. І ми поговоримо сьогодні про те, яким чином IT-компанії, великі кросфункційні команди можуть продавати дизайн-експертизу, в чому особливість продажу дизайну, чому його так, з одного боку, складно продати на якийсь проєкт, переконати замовника, що йому це потрібно, а з іншого боку, як ми недовикористовуємо всі можливості в цьому. І для початку невеличке опитування. Хто з присутніх тут дизайнер? Ага. А тепер хто не дизайнер? Чудово. А з недизайнерів хто девелопери? Так. А хто тоді інші? Бізнес-аналітики? Проєктні менеджери, сейли? Делівері менеджери? Окей. Супер. Якщо хто мене бачить вперше, присвячу 30 секунд розповіді про себе. Я дизайн-менеджер в компанії Eleks. Веду публічну діяльність через статті, виступи, навчання інших людей, що я дуже люблю. От, зокрема, ми запустили курс в УКУ цього року. Також я запрошений лектор в бізнес-школі в містечку Рьотлінген, Німеччина. І часто щось розповідаю на проджекторі, а от віднедавна і в Аполло дизайн-центрі. Щодо Eleks, команди і компанії, де я працюю, то наш дизайн-підрозділ нараховує 45 професіоналів, і ми охоплюємо всі стадії дизайн-процесу, починаючи від дослідження і закінчуючи валідацію гіпотези з супроводом розробки цих продуктів чи сервісів, які ми проєктуємо. А це наш нещодавно створений невеличкий поки берлінський офіс, де багато ініціатив якраз почалося саме з дизайну. Я не даремно поставив тут цю фотографію, буду повертатися до деяких кейсів, які виникли саме в Берліні. І тепер, власне, м'ясо. Те, чим би я хотів з вами сьогодні поділитися, це 6 таких підрозділів, які охоплюють тему продажу дизайну. Ми почнемо здалеку, від загального, як взагалі відбуваються продажі в IT і де місце от дизайну там, і чому не можна з дизайнерами поводитися так само, як з іншими спеціалістами, там, де схема вже обкатана роками. Після цього ми пройдемося по різних етапах цього процесу і в кінці підійдемо до тих активностей, де активна участь перед дизайнер і на які може впливати, які визначальними будуть для взагалі всього проєкту, не кажучи навіть про дизайн-частину. Отже, в контексті цієї теми важливо розібратися з двома основними поняттями, бо це ті два формати, в яких найчастіше і відбувається робота – пресейл і апсейл. Хто колись брав в цьому участь? Так, хто чув, але не брав участь? Добре. Тоді для тих, хто не брав участь і не чув, коротко, що це таке. Коли компанія, скажімо, IT-компанія або дизайн-агенція, дизайн-студія хоче отримати роботу, то є два способи, як вони це роблять. Або активні дії самостійно, якісь маркетингові кампанії, рекламуються десь на виставках, свої мають стенди, чи їхні сейли ходять до потенційних клієнтів. Або навпаки реагують на ті запити, які вже є з боку клієнтів, типу як тендери, якісь конкурси, або в принципі за знайомствами знають, до кого можна постукатися, запропонувати щось корисне і так далі. Так от, апсейл – це вся система активностей, в які вкладається компанія
моя компанія, ваша компанія, для того, щоб набути цього клієнта, щоб його отримати. І, по суті, в цей короткий період часу люди працюють собі в збиток з певним ризиком, бо можна докласти зусиль і нічого не отримати. Клієнт вибере когось іншого, як виконавця своїх послуг. І апсейл – це штука практично та сама, але для існуючих клієнтів. Тобто, коли ви вже для когось щось робите, з кимось працюєте, і бачите можливість працювати в ширшому якомусь масштабі і запропонувати ще щось корисне і доречне, то тоді це буде апсейл. Тобто, як продаж вгору, розширення того, що є на цей момент. Ось такі два поняття. В різних компаніях процес участі дизайнера в пресейлах і апсейлах абсолютно різний. В нас на Елексі сформувалася дуже правильна і крута культура, як ми вважаємо, коли дизайнер бере участь з самого початку завжди. Разом із бізнес-аналітиком і разом із solution-архітектом. І далі я розкрию це в деталях. Але існує і інша схема, такий от темний бік пресейлів. На жаль, мені відомі дизайнери, які страждають від того, що в їхніх компаніях це відбувається ось так, коли намалювати якусь там дрібл-стайл сексі картинку для того, щоб клієнт купився, щоб він, висолопивши язика, побіг за вами, це вважають достатнім, і роль дизайнера вважають на цьому от теж достатньою, не використовуючи потенціал такого типу спеціалістів наповну. Як було раніше? Дизайн же ж не завжди був таким, як є зараз. Зараз ми живемо в щасливі роки, коли про поняття user experience, дизайн мислення, до речі, дизайнери присвоїли собі дизайн мислення, бо, по суті, це взагалі логічний, нормальний хід мислення, і назвали його так. Так от, зараз чудовий час і щасливі роки, бо дизайн перебуває на піку, він популярний, відбуваються конференції, до нас приїжджають круті дядьки, дизайнери з України вчаться за кордоном, та такої кількості різних активностей, як в нас, ніде по світу немає. Я спілкувався з багатьма дизайнерами під час навчання в Нільсен Норман Груп в Берліні, ось буквально нещодавно. І та в них нема такого. Щоб знайти конференцію, якийсь мітап, щось таке вартісне, де буде практика, воркшопи, реальні кейси, це значно складніше. І раніше як було? Дизайн був як бонусом. Тобто IT-компанії, особливо ті, які на ринку тривалий час, до них приходять клієнти для того, щоб їм щось розробили. І вони кажуть, окей, в нас є команда з девелоперів, там 20 людей, скажімо, вона вам це зробить, ми от заестімейтили стільки-то часу, півроку роботи, там ці бекендчики будуть робити це, фронтендчики це, бізнес-аналітик напише сторіки, і все буде чудово. І додатково ми ще вам бонусом дамо, як вишеньку на торті, дизайнера, щоб воно ще було красиво. Так було раніше. Зараз це неефективно, і багато компаній від цього відмовляються і дуже правильно роблять. Тому що дизайнер може завести проєкт в принципі і зробити з чогось, що початково клієнт вважає маленьким, щось більше і корисне для обох сторін. Для компанії-виконавця, тому що можна заробити на цьому більше, а для клієнта, бо клієнт може отримати більше користі і вирішити більше проблем отак от прям пачкою і отримати більшу користь. І тому зараз дизайнер, якщо перебуває от на лінії фронту бізнесу, то завдяки певним методам дослідження, фасилітації, впорядкування ідей і думок може за собою притягнути як магнітом інші сервіси. Дизайнер може сформувати бачення, як вирішувати проблему, звичайно, не сам, а в команді інших експертів, до того, як її сформує клієнт. І виловити клієнта на ранній стадії, поки він не пішов з тендером і шукати, хто б це виконав. А тут так бац, і вже ми собі захопили цей проєкт. Отже, дизайн нині, в 2019 році, це відкривач дверей для решти інших сервісів. І дизайнера використовувати просто як на проєкті – це невигідно. Тому що, як правило, на там, 10-20 девелоперів – один-два дизайнери. Більше не треба, вони те, що продукують, це встигають девелопери зробити. І то через процес там, тестування і переробляння чогось, воно ще й затягується інколи. На дизайнерах не заробиш. А от в такому аспекті використовувати їх значно вигідніше. Як відбувається взагалі процес продажу в компанії? Початковий контакт.
компанії контактують з потенційними клієнтами от дуже багато з ким, але не всі доходять до кінця, до підписання контракту і виконання власної роботи і заробляння грошей на цьому. Тобто спочатку є початковий контакт, потім кваліфікація лідів. Всі звернення потенційних клієнтів компанії називаються лідами. І от вони не всі є якісними. Інколи це може бути якийсь інокентій з гаража, який хоче, щоб йому за 10 доларів зробили мобільний додаток, як Facebook. Інколи це може бути просто така технологія, з якою не працює конкретно ваша компанія. І, відповідно, ви це можете зафейлити. І от цей момент – це фільтрація фактично всіх запитів, чи вам є сенс вкладатися. Бо ми пам'ятаємо з попереднього слайду, pre-sale, up-sale – це безплатна активність до моменту підписання контракту. Він окуповується опісля, якщо все вигорить. Далі це різні йдуть розмови, з'ясування, що треба зробити, яким чином і так далі. Після цього підготовка пропозицій, тобто якими методами, як саме ваша компанія буде задовольняти потреби клієнта і вирішувати його проблему. Після цього презентація, можливо, це буде презентація разом з іншими подібними виконавцями і певне змагання, якщо це тендер. І далі, як ми тут описуємо успішний шлях, то набуття цього клієнта. І хто де бере участь? От з боку сейл-команда, вона здебільшого бере участь в перших етапах і в останньому. А кросфункційна команда з дизайнера інших експертів, вона бере оце от основну таку м'ясисту частину, де потрібно, власне, спродукувати пропозицію. І ось ці троє героїв, які в багатьох компаніях, і, зокрема, в Елексі, беруть участь в пресейлах. Solution Architect – це людина, яка відповідає за технічну частину, знає, що можна втілити, що не можна, наскільки це складно, чи це виправдано, чи можливо купити якусь технологію, якийсь фреймворк використати готовий з коробки, чи треба щось розробити своє. Business Analytic – це людина, яка розбирається часто в індустрії і має доменні знання, але не обов'язково. Також тямить у бізнес-процесах і може розкласти по поличках складні теми. І дизайнер – це людина, яка має частково також те, що вміє бізнес-аналітик, але концентрується на досвіді використання продукту чи сервісу, того, як, що відбудеться, коли те, що ви розробите, зіткнеться з реальним світом і з людьми. І от це банальні три кола. Я думаю, вони в багатьох презентаціях є. І що рішення, воно перебуває посередині, в ідеалі, і це дуже правильно. Додатково до цієї команди можуть долучатися інші фахівці, залежно від домену. Якщо там якийсь треба машин learning чи щось таке, то data scientist, R&D manager – це вже ситуативно. І суть в тому, що протягом пресейлу, протягом цього процесу продажу всіх сервісів і, зокрема, дизайну, команда кросфункційна тісно співпрацює між собою. Ось це дуже важливий слайд, тому що тут фактично розписано, що відбувається на стику потенційного клієнта і компанії потенційного виконавця. Що вони повинні погодити між собою для того, щоб в них налагодилася співпраця. І кожен з цих трьох основних фахівців продукує якусь свою частинку, яка стає частиною пропозиції. Пропозиція може бути надіслана там в PDF-ці, якось презентована в скайпі. В ідеалі, звичайно, це презентувати особисто, якщо в компанії пощастило мати представництво своє в тій країні, звідки походить клієнт, або коли це відбувається в межах однієї країни. Так от, бізнес-аналітик – це людина, яка перетворює часто примарні такі от уявлення клієнта про те, що треба зробити, в деталізований скоуп або в, господи, це знову українська, англійська. Як це перекласти? Скоуп – це що у нас? Обсяг робіт. Визначає обсяг робіт. Робить список задач. Це беклог, я так розумію. І атрибути якості. Що це таке? Це формалізація того, що потрібно зробити. Водночас в дизайнера є своя частина. Дизайнер описує підхід до створення цього продукту. Тобто, які будуть
кроки, що потрібно, що передуватиме розробці, що треба зробити, аби переконатися, так, це спрацює, або є певна гарантія, це спрацює, це зайде на ринок, люди будуть цим користуватися. Це певний тип дослідження. А якого саме, які треба вправи, кого для цього залучити, це все планує дизайнер. Також, звичайно, оцінює свою роботу і дизайн зусилля, скільки там треба фахівців на цьому проєкті, на який відсоток зайнятості і так далі. І створює або концепт якийсь, або схожі кейси компанії. Тут дуже важливо не намалювати чогось нереалістичного, а от знати цю межу. Ми про неї ще поговоримо. І що робить архітектор? Ця людина створює архітектурне бачення, тобто яким чином система буде от під капотом працювати, які модулі будуть між собою як взаємодіяти, на яких технологіях це буде написано. І, звичайно ж, оцінка того, скільки треба людей, скільки годин їхнього робочого часу для того, щоб все це втілити. І є частина спільна, де вся команда повинна домовитися і погодити, звичайно ж, з клієнтом ось такі речі, як склад команди, які фахівці туди увійдуть. Склад команди буває гнучким і міняється протягом проєкту. І цим людям треба це прорахувати. Наприклад, якщо ми говоримо про дизайн-частину, то, можливо, на першому етапі потрібно залучити досвідченого сіньор-дизайнера. А потім протягом проєкту треба підтримка, з якою може впоратися менш досвідчений дизайнер, і це не займе в нього 100% часу, а 50% часу на день. І він може поєднувати тоді два проєкти. Це все треба продумати наперед. Також це різноманітні передбачення і обмеження. Тобто команда створює це все, базуючись на якихось даних або на досвіді. Це все теж важливо прописувати. Що от ми це оцінили, зважаючи на те, що плануємо використати такий фреймворк. Або це займає стільки часу, тому що ми бачимо ризик ось в такій технології. Вона нова, не апробована, і ми витратимо там стільки часу, тільки щоб розрулити, чи вона спрацює. І так далі. І, звичайно, це бюджет і тривалість проєкту. От те, що найбільше цікавить клієнта, а тоді він вже почне розкопувати. Якщо там бачить така цифра з купою нулів, то вже дивиться, гортає, а за що, а чому так? Чи тривалість? Бо інколи бувають такі жорсткі дедлайни, це треба показати до певної виставки, там буде в них презентація, або якось планування бюджетів, фінансовий рік починається, закінчується. Там безліч різних деталей, які треба враховувати. Рухаємося далі. Так, щоб не було зовсім так сумно, ось ще одна ілюстрація співпраці кросфункційної команди на пресейлі. І тут важливо розуміти, що дизайнер і вся ця команда з трьох експертів, вони не ізольовані. І в компанії в них є своя група підтримки. І бажано не нарікати на цих людей, а намагатися побудувати з ними партнерські взаємини. Звичайно, це сейли. Часто таке там кажуть, що дизайнери, о, там сейлу, аби тільки продати, я тепер, вони наобіцяли. Це реальний приклад з практики, наобіцяли, що прототип буде на 99,9% відповідати реальному продукту. І я тут в акшурі фактично роблю копію цього софта, яка нафіг нікому не потрібна. Або маркетинг-команда, вони там розказують, що в нас, не знаю, що ми збільшуємо конверсію в 10 разів. Чи проєктний, чи delivery management. От ми тут таке напланували, що будемо ресерчити і підемо до юзерів, а PM каже, чувак, у нас нема на це бюджету, давай там макапи пиляй. Але насправді, якщо піти і зрозуміти їхні мотиви, то можна знайти десь на перетині те, що буде корисно всім. І ми сьогодні не будемо на цьому концентруватися, але я закликаю вас просто подумати, як домашнє завдання, створити таку табличку, розписати всіх людей, з ким ви взаємодієте, і написати, чим ви для них можете корисні, і чим можуть бути корисні вони для вас. Йдемо далі. Перша частина була така вступна, і тепер кваліфікація лідів. Всі дизайнери хочуть класні проекти. Класні проекти – це ті, протягом яких ви відчуваєте цінність своєї роботи, протягом яких дизайнер розуміє, що робить якусь зміну, чує відгук про неї і розуміє, як вона впливає на стан речей. І це не відбувається просто так. Якщо не визначити командою всією, що ви хочете, ви цього ніколи не отримаєте. І тому дуже важлива штука – це кваліфікація лідів або фільтрування тих запитів клієнтських, які до вас надходять. І фільтрування також того, які повідомлення ви надсилаєте назовні, тому що вони ж і приваблюють цих людей.
У кваліфікації лідів бере участь, там, звичайно, сейл-команда, і в нас теж, в нашого підрозділу продажів, розроблені свої критерії. Але в дизайн-підрозділу є також свої додаткові критерії, і ми звертаємо на них увагу. Так от, буває різне, коли клієнт має вигляд доволі респектабельний і серйозний, а насправді, коли він проходить цю процедуру кваліфікації, коли його знайшли профіль на LinkedIn, коли попитали відгуки в партнерів, або подивилися взагалі на сайт, на лендінг, там склепаний вчора, його новітньої disruptive ідеї, то бачимо, що все не так добре. І нам тут допомагають кілька фреймворків, які вже розроблені раніше. Я впевнений, що якщо ви працюєте в компанії, IT-компанії або Digital Design агенції, то щось таке у вас є, просто, можливо, ви про це не знаєте. Band – це чи не найдавніший і не найпростіший фреймворк для того, щоб відфільтрувати клієнтів, зрозуміти, чи з ними є сенс мати справу, але тут дуже велику вагу має бюджет. Бачите, він навіть на першому місці. Чи є в них гроші? Потім, звичайно, авторитет, тобто хто ухвалює рішення, далі потреба, наскільки це їм пригорає, бо якщо сильно, тоді ви можете і натиснути на щось, і тоді ви можете запропонувати рішення, яке їм буде вигідно. І таймлайн, чи воно взагалі реалістично, ви встигнете вкластися. А якщо ви працюєте в компанії продуктовій, яка продає свій софт, то тут є інший фреймворк, який трошки гнучкіший, він же враховує інші продажі. Тобто, як ви можете свій софт, який ви розробляєте, продати кінцевим користувачам, якщо це корпоративні закупки, то іншим компаніям. Скажімо, ви Dropbox і продаєте корпоративну підписку на Dropbox Logitech. Ось, то це про це. І тут гроші на третьому місці, а спочатку іде челенджі або потреби, наскільки їм пригорає. Бо що сильніше, то більше гарантій, що ви продасте. Отже, можна це узагальнити в такі типові критерії. Звичайно, важливо, яка є проблема. Бо якщо потенційному клієнту не дуже треба, то ви не дуже і продасте. Друге – це авторитет і репутація контактної особи. Якщо ви контактуєте із прибиральницею тіткою Галею стосовно корпоративної системи підрахунку фінансів, то теж це буде не дуже ефективно. Бюджет – це теж важливо, наскільки їм терміново треба, і потреби, інтерес. Отже, домашнім завданням для вас буде з'ясувати, який кваліфікаційний фреймворк використовує ваша компанія, в чому його переваги і недоліки, зокрема для дизайну. І є ще інші критерії. Наприклад, демографічні. Буває важлива індустрія. Якщо у вас є доменна експертиза в чомусь, там, в фінтеху, то тоді, звичайно, хочеться привабити таких клієнтів. Або яка бізнес-модель. От ви принципово, наприклад, не працюєте з ігровим бізнесом. Чи розмір компанії. Стартапи гаражні, які мають менше, ніж 10 тисяч євро, вам, наприклад, не підходять, бо ну, просто їм невигідно. Ви розгорнете всю цю махіну з бізнес-аналітиками, з слідчим архітектом, а їм треба там просто двоє девів все швиденько зробити. І так далі. І поведінкові критерії. Це як поводиться контактна особа, на яку ви вийшли і з якою ви спілкуєтеся стосовно потенційного проєкту. І тут важливо, щоб це була людина, яка ухвалює рішення. Вкрай складно, коли це якийсь такий от, як тамбур, як проміжна така людина, middleman, як кажуть, між людиною, яка ухвалює рішення, і вами. Тоді треба покладатися на компетентність цієї людини, донести туди те, що треба. І озброювати цю людину, щоб вона була підготовлена і могла вашу пропозицію захистити перед власником бюджету. Отже, про ідеальних клієнтів буде вам домашка, звичайно, я її перевіряти не буду, це не як в школі, а для вашої ж користі. З'ясувати для себе і використати на користь собі і компанії. І ще можете проаналізувати, а хто з нинішніх клієнтів, на кому ваша компанія найбільше заробляє. І оскільки ми говоримо сьогодні про дизайн-частину, то чи велика там дизайн-частина? І тоді може так виникнути, що компанія ваша загалом, якщо це велика IT-компанія, на зразок Елексу, де я працюю, то може так виявитися, що компанія заробляє найбільше на одних проєктах, а вам хочеться як дизайнерам залучити інші.
І тут є цей конфлікт, який треба вирішувати. Треба знайти, як те, що ви хочете робити, може бути вигідне для компанії, в якій ви працюєте. Для того, щоб закріпити цю інформацію, раджу зайти на інтерком. В них є там низка таких от коротеньких, як книжечок, статей, як PDF-ок, на різні теми. І, зокрема, про кваліфікацію лідів. Дуже так от популярно просто пояснює, що це таке. Йдемо далі. Оці от страшні абревіатури. Але це спосіб комунікації вашої компанії з потенційним клієнтом. Тут розшифровується дуже просто. Це запит на інформацію, запит на ціну і запит на пропозицію. Три типи документів, які потенційний клієнт або в межах тендеру, або індивідуально може надіслати вашій компанії для того, щоб промацати ґрунт і зрозуміти, чи є шанс взагалі співпрацювати. І отут, якщо у вас немає... Так, поки всі фотографують. В умовах українського бізнесу в нас багато компаній, які створюють продукти не для внутрішнього ринку, а назовні. Для Штатів, для Західної Європи, для Азії і так далі. І в нас просто так сформувався IT-бізнес. І часто відбувається така от гра в перекидання PDF-ками, і ми часто програємо більш дешевим, наприклад, індійським розробникам, або китайським компаніям, або місцевим, локальним компаніям, які перебувають в країні, де перебуває клієнт. І в цьому часто проблема. Тому ми можемо зробити просто все ідеально, але оця дистанційність заважає. Ми про це поговоримо ще детальніше, але якщо ви залучені в один з таких пресейлів, коли це прийшло поштою, такий документ, то тут теж є певні підходи, як можна виграти проєкт і залучити туди дизайнерів і зробити ту активність, яку потрібно для вирішення проблеми. Отже, RFI – це штука найпростіша, і, як правило, ми до неї не маємо жодного стосунку. Це робиться на рівні менеджменту, HR-відділу. Це просто компанії потенційному замовнику цікаво, а що у вас робиться. Чи там люди розвиваються, десь навчаються, якісь сертифікації, які сервіси ви надаєте, які у вас HR-процеси і так далі. RFQ – це штука дуже неприємна, того, що нас... питають просто про ціну. Так, чуваки, дивіться, ось вам там список, що нам треба, скільки. І чому це не дуже гарна штука? Тому що у вас фактично немає інструментів довести, що ця ціна варта уваги. І компанія зацікавлена зробити якнайдешевше. Бо їх не цікавить нічого інше. За що це? Коли компанію цікавить гарний баланс ціни і якості, тоді вони надсилають RFP, тобто запит на пропозицію, коли у вас є шанс захистити свою ідею і описати, чому це от стільки-то там нулів в ціні. Як правило, є типові частини, які туди включають, і відповідь на RFP, вона така, як віддзеркалення, вона десь відповідає тому, що вас запитують. Типові частини звідти – це підхід до проєкту. Типу, як ви його будете робити? Починаючи від системи розробки, типу Waterfall, Agile і так далі, і закінчуючи вже детальними активностями. Наприклад, дизайнер може написати, мені для того, щоб провести тестування поточного продукту, виявити, в чому проблеми, щоб редизайнити, треба 10 користувачів на 1.5 години кожен, можна по скайпу, можна очно, і ми з ними робитимемо таке-то. Далі це обсяг роботи і що, власне, буде результатом роботи. Тобто це, не знаю, zip-архів з усім скинутим туди. Чи це вже програмне забезпечення, яке доступне для людей по всьому світу. Чи це додаток в App Store завантажений. Все це теж описано. Також час, бо час – це гроші. Скільки буде людей в команді, які саме. Різноманітні думки, ідеї, як це краще зробити, бачення подальшої співпраці, чи взагалі співпраці, часто після розробки потрібно це ще й підтримувати, і потенційному замовнику цікаво, а чи можна це робити на базі однієї компанії, не бігати потім підтримка в одній, розробка в іншій і так далі. І якісь такі стандарти, яких ми будемо дотримуватися як команда в своїй роботі. В ідеальному світі, тут є маленька приміточка, та компанія, яка відповість на RFP найкраще, найточніше і запропонує от те, що треба, вона виграє пресейл. Але це не завжди так, тому що є низка факторів, і це лише один з них. Ще посміємося трошки із
тих пресейлів, які відбуваються у вигляді малювання концептика. Інколи вони, до речі, працюють. Але потім дизайнер страждає чомусь на проєкті. Тому що такі концептики очікують щодня. Так от, що продає, власне, дизайн? Чи це гарне портфоліо? Чи, можливо, крута от пропозиція, такий документ? Можливо, розташування поруч з клієнтами? Пріоритети десь ось такі. Найбільший вплив чинить особистий контакт. Люди не довіряють скайпу. Ми не довіряємо по скайпу. Особистий контакт, коли можна познайомитися, подивитися, що це за люди, таких от буквально оцінити, піти ввечері кудись, посидіти за пивом, зрозуміти, що вони адекватні. Ось це все найкраще впливає і взагалі гарантує продажі будь-які, і, зокрема, дизайну. Розташування поруч з клієнтами. Їм теж важлива оця локальність, коли немає там різниці в 10 годин між часовими зонами, а можна покликати когось там до себе в офіс, людина прийде, розбереться на місці, і все буде швидше і ефективніше. І потім теж це все-таки важливо, але портфоліо має значення. Просто воно не на першому місці. Воно допомагає. Портфоліо можна принести з собою на особисту зустріч, тоді буде найкращий ефект. Далі рухаємося стосовно пропозиції. От ми пройшли вже, зробимо невеличкий огляд того, що ми пройшли. Ми поговорили загалом про процес продажу, що все починається з початкового контакту, далі відсіювання, далі команда збирається, обговорює, як потрібно, що запропонувати клієнту, далі оформлює пропозицію, і далі або клієнт вибирає, або ні, або вони щось там ще правлять і тоді вибирає цю компанію. Ми поговорили про принципи фільтрації. Вони бувають різні. І на рівні компанії вони можуть відрізнятися від того, що на рівні дизайн-команди. І тут дуже важливо конфлікт цей виявити вчасно і щось для цього зробити, щоб його подолати. Ми поговорили про ті документи, якими оперують люди під час пресейлу. І що дизайнер теж туди має вкластися. Не можна, щоб вся команда зробила там пропозицію і вкинули туди картинку від дизайнера. Воно буде не узгоджено і не спрацює. І зараз ми поговоримо про структуру і формат пропозиції, а потім ще про воркшопи, але не ті, які дизайнер проводить вже, коли проєкт зайшов за гроші, а що можна таку, яку цінність дати клієнту до того, поки він ще не став клієнтом. Отже, будь-яка пропозиція, тобто відповідь на RFP, це завжди унікальний мікс чогось заготовленого заздалегідь. Щось робити щоразу з нуля – це неефективно. І, крім того, деякі речі завжди повторюються. Отже, про що в контексті дизайну найбільше паряться клієнти. Це підтвердження ефективності дизайну. Від дизайнера в перші секунди контакту залежить, як клієнт буде сприймати дизайн в майбутньому. Більшість із цих людей з дизайнерами справу не мають на щоденній основі, вони не знають, що очікувати. Звичайно, вони очікують якісь стереотипні речі. Про те, що це буде, про те, що вони навчилися вживати слово дизайн мислення і UX, але сприймають все так само, що це про картинки. Це абсолютно нормально, ми теж не експерти в багатьох сферах і примітивно їх можемо уявляти. І тому завдання дизайнера з першої секунди показати, що він за спеціаліст, що вміє і в чому користь для цього. Тому довести ефективність дизайну – це вкрай важливо. Показати це в історіях успіху компанії. Друге – це дібрати такі історії успіху. Тому що немає нічого гіршого, ніж обіцяти на порожньому місці і казати, що от ми вам тут піднімемо, зробимо, дамо гарантію. Це дуже складно перевірити, і багатьох клієнтів, які мислять логічно, особливо корпоративних, це може відлякати. Водночас показати, а дивіться, це значно правдивіше, а в минулому для компанії приблизно такого ж розміру, як ваша, в такому ж домені ми досягли такого ефекту такими-то діями. А ось для іншої компанії ми досягли теж от схожого ефекту, вона також розміру, як ваша, і в них була схожа проблема. Після цього це приклади співпраці довготривалої. Якщо це продажі корпоративним потенційним клієнтам, то тут важливо показати, що у вас є цей досвід. Не просто так, там, як, не знаю, як птах прилетів, поклював, полетів, і все, і шукай його. А ви зробите якийсь шматок роботи, і на вас можна розраховувати і в майбутньому. Також рекомендації і загалом надійність. А от про що клієнти, як правило, не паряться, це різні базворди,
human-computer interaction specialist, оці всі штуки, всім абсолютно все одно. Або, може, їм не все одно, але насправді це ніяким чином не впливає на результат. Дизайн-процеси, такі от, я маю на увазі, книжні хрестоматійні описи. Їх цікавить, як конкретно ваша команда, конкретно для їхнього проєкту буде що робити. Також це, як були зроблені минулі проєкти, але дивіться різницю. Тут про результати минулих проєктів, а тут загалом от які були. Просто перелічити логотипи, ну, буває інколи достатньо. Але коли вони копнуть глибше, скажуть, добре, а що ви для них робили, а ви там для них якусь, не знаю, просто компанія пару скриптів написала, ви світите тепер їхній логотип, а цим треба дизайн. Ну, і, звичайно, кількість задизайненого теж. Ми тут зробили 300 плюс мокапів за 5 днів, а отут написали 5 тисяч рядків коду. Теж доволі сумнівні речі. Більшість клієнтів зацікавлені в грошах, так чи інакше. І до цього варто вміти апелювати. Отже, які частини в пропозицію загальну командну, тут дуже важливо, щоб не було так кілька пропозицій. Дивіться, це від наших дизайнерів вам, це від наших девелоперів вам, це ще від когось. Клієнт потім не може це все звести воєдино. Так от, пропозиція найкраще має бути одна. Бо ви, як компанія, як єдина команда з різних експертів, пропонуєте комплексне рішення. І дизайнерські частини туди входять, просто вони в переміжку з іншими частинами туди. І як от ми на попередніх слайдах дивилися, бізнес-аналітик вкладається туди, і solution архітект, звичайно ж дизайнер. Що треба від дизайнера? Десь в кінці, хвалимо себе в кінці, дизайнер робить огляд дизайн-експертизи в компанії. Скільки дизайнерів, які вони сертифіковані, в яких проєктах брали участь і так далі, всю крутізну. Потім дизайнер описує підхід до цього конкретного проєкту. Десь треба провести тестування з користувачами. Десь користувачі – це мільйонери, і, звичайно, доступ ніхто до них не дасть. Треба запропонувати щось інше, бо і того не буде. На деяких проєктах потрібно є доступ до аналітики. Якщо це, наприклад, електронна комерція, то треба спланувати, що, дивіться, ми будемо тиждень копатися у вашій аналітиці. На деяких проєктах треба взагалі зробити юзабіліті аудит їхнього поточного рішення, бо воно жахливе, і клієнт звернувся, переробіть мені, треба щось краще, треба з'ясувати, в чому проблема, зробити аудит якраз за цими пунктами, подивитися, який обсяг переробок необхідний. Тобто це все охоплюємо в такому понятті, як дизайн-підхід. Що робити, яким методом, навіщо, з якими ресурсами. Це оцінка дизайну. Часто оцінка дизайну власне проєкту, вона доволі проста. Наприклад, там треба middle designer на 50% робочого часу. Ви приблизно прикидаєте, чи потрібно там довго підтримувати розробку і там додавати якісь нові модальні вікна, чи notification, чи створити дизайн-систему на основі того основи, яка буде під час Discovery. Інколи треба кілька дизайнерів, і треба розпаралелити там на різні стріми, теж все це описати. Буває таке, що на початку там п'ятеро дизайнерів, тому що треба зробити комплекс якихось складних робіт, а потім лишається тільки два, і вони це все підтримують. Буває навпаки, спочатку пару дизайнерів все це досліджують, а потім більша кількість дизайнерів вже створює інтерфейси на основі того дослідження. Також це те, що я казав, історія успіху, і, зокрема, там, де є дизайнерська частина. І це різноманітні ідеї, думки, на що ми покладаємося. Тобто дизайнер може написати, що ми робимо такий висновок, що нам треба стільки часу і ресурсів, тому що розраховуємо на там доступність таких-то людей для наших воркшопів і так далі. Додатково можна проілюструвати, підсилити свої позиції тим, що зробити, якщо це існуюче рішення, це такий як демо-аудит. Тут важливо мати баланс і не дати потенційному клієнту забагато, бо це знецінює вашу роботу. Якщо він отримає всі там скріни намальовані, такий сексі UI, все зроблено, то от, ну, подумайте, хіба ця людина не буде вважати, а, ну, чудово, там за пару днів зробили, то мені не треба й дизайнер на проєкт. І він ставиться до цієї візуалізації, там же ж ніхто не читає, що це лише приблизний концепт, як ми уявляємо, але нам треба провести там ресурс, що цей дрібний текст ніхто не читає. Він каже, о, чудово, зашибісь, робимо.
Але якщо не зробити якусь візуалізацію, то тоді текст теж нічого не дасть. І це залежить ще від потужності ваших історій успіху. Якщо вони не переконливі, їх небагато, або так вийшло, що в цьому домені, тобто дотично до цього клієнта, їх не так багато. Там пару штук, ну, не працювали там ви з фінтехом розміром Enterprise. То тут важливо теж дати якусь користь. В ідеалі це персональний контакт, і це буде ось остання частина цієї презентації. Але якщо вже не можна його влаштувати, і ви робите дистанційно, то розкласти щось по поличках і зробити демо-версію чогось буває доречно. Це те, на що звертати увагу. Тут це ми проговорили. Тепер історія успіху. Як я вже згадував, дуже погано, коли кожен підрозділ має свої історії успіху. Невдало це, коли вони занадто деталізовані, і кожна займає 10 сторінок, або навпаки, коли це надто стисло, робили таку-то роботу, стільки-то часу, для такого-то клієнта, все. І коли їх не можна кастомізувати. Тобто, коли історія успіху зроблена в скетчі, то весь час будуть смикати дизайнера, та поміняй там циферку, а ми тут оце от з ними перепідписали NDA, або це можна тепер світити, а тут можна скрін поміняти. Якщо це зроблено в загальнодоступному форматі в якомусь, це все залежить від технологій, які використовує ваша компанія, то тоді команда може легко перетасувати і зробити правильний акцент. Тому що історія успіху – це штука гнучка. Десь треба засвітити, що дивіться, ми з цим клієнтом 10 років співпрацюємо успішно, тому що це вплине. І там було, наприклад, в RFP якраз таке запитання, чи є у вас історія успіху довгої співпраці, бо ми хочемо вибрати вендора собі навіки. А якщо навпаки там треба швидкий результат, то ви тоді міняєте цю історію успіху і ставите в заголовок, що підвищили конверсію на 5%, але оскільки це там якийсь а-ля Amazon, то для них 5% – це космос. І так далі. Як показати цінність? Показати різницю між якимись важливими показниками, зокрема бізнесовими. Найкраще це, звичайно, обсяг продажів або те, що називається Customer Lifetime Value, тобто скільки грошей за час співпраці з вашою компанією приносить вам клієнт. Або нові користувачі, активні користувачі. Якщо ви покращили якусь корпоративну систему, то економія часу на більш ефективних діях. От користувач виконує цю дію швидше вдвічі. Це економиться ціла купа грошей, бо він встигне ще щось зробити і так далі. Ще один спосіб показати цінність, наприклад, ну от коли не було існуючого продукту, нема що міряти, нема аналітики, і ви зробили дослідження і довели, що там ці варіанти не підходять, ви втратите гроші. Це теж успіх. Ви клієнту врятували цілу купу бабла. Так, за свої консультаційні послуги там скількись від'їли, але він не втратив от стільки. Це теж велика користь. Ще яка може бути користь, це коли ви покращили щось порівняно з загальноіндустрійними стандартами. От середній рівень конверсії для магазинів такого типу в Україні там стільки-то відсотків, а ви досягли там от такої-то кількості відсотків. Щось покращили, підвищили і так далі. Тепер оцінка і планування. Тут є теж кілька таких типових помилок. Якщо в пропозицію не включити, які ресурси вам треба з клієнтського боку, ви їх потім ніколи не виб'єте. Бо це, особливо в великих компаніях, це тривалий процес. Знайти вам користувачів, особливо якщо це люди, які працюють в небезпечних умовах, або десь віддалено, на нафтових вишках, або ще щось. Або якщо це люди, які заробляють ну, просто купу бабла кожної хвилини, газові трейдери, юристи, їх висмикнути, потестити ваш прототип – це дуже складно. І тому потрібно зразу готувати клієнта, хто вам треба, на який час, для чого. Потім в оцінці дизайнерської роботи дуже важливо не казати «О, це залежить, it depends». Найгірша в світі фраза. Потрібно брати щось за основу, покладатись на свій досвід, казати, це буде так, і ми засновуємось на отакому-то. Ми хочемо зробити отаке, тому що в нас є такі вихідні дані. Звичайно, це все дискусійно, і це все можна обговорити, але треба зробити перший крок і щось запропонувати. Пропозицію можна обговорити, а it depends неможливо. Отакі от монструозні естимації в табличках не завжди потрібні.
Але інколи буває, що потрібно. Там оптимістичний сценарій, песимістичний сценарій, індекс ризику, там він вищий, якщо ця активність залежить не тільки від дизайнера, від інших людей і так далі. Часто достатньо оцінити це приблизно. От, наприклад, як ми оцінюємо discovery-фазу, яка відбувається перед проєктом. В нас розроблені такі розміри, як розміри футболок. S, M, L. Там тиждень-два, 2-4 і там місяць-два. І ми вже приблизно розуміємо, який є обсяг проблем, наскільки глобальна, серйозна проблема, скільки туди залучено ресурсів, продуктів і так далі, і от приблизно скільки треба досліджувати. І по ходу дослідження є якісь такі чекпоінти, ми дивимося, ага, минув перший тиждень, ми провели карти емпатії, ми поговорили, провели інтерв'ю з користувачами і виявили, що далі треба робити не такі вправи, як ми планували, а інші. І все це переплановується залежно від того, яка інформація здобута. Тобто дуже гнучкий процес. І тому отакі от супердеталізовані речі до годин, вони, звичайно, клієнт від за них чіпляється і потім з вас душу витрусить за те, якщо ви щось перетримаєте. І це не завжди потрібно. Деякі клієнти не досвідчені в IT. І часто ми маємо справу з керівниками відділу інновацій, з інноваційними менеджерами, з chief innovation officer'ами, і з усіма людьми, які нібито називаються прогресивними термінами, але вони не вихідці з IT. Вони працюють в компаніях з інших галузей. І їм треба пояснювати, як ми працюємо. І ось цей Scrum, Agile, ці всі штуки, вони не тямлять. І дуже гарно на їхній запит, а як ви працюєте, в презентацію вставити якусь таку от схему. Так, тут вона німецька, але я думаю, суть можна зрозуміти, бо німці не паряться сучасними термінами, вони їх просто пишуть англійською. І або ось такий от таймлайн розкласти в часі активності. Теж створює чіткість і розуміння для клієнта, що ви будете робити, які команди. Ось нам треба було якось пояснити, що паралельно спочатку буде працювати кілька команд, ми будемо робити такий обсяг роботи, але потім, коли все з'ясується, це буде вужче і простіше. Ми показали таким способом. Чи ось як ми будемо працювати в співпраці з розробниками. Не буде так, що от ми все задизайнуємо, а потім все будуть розробляти. А це гнучкий процес такого плану. Це просто спрощена схема, оця класична, те, що Нільсен Норман груп поширюють. Я впевнений, ви оці, от, можливо, бачили десь чи в статтях. Тут спрощена версія, бо не всім треба отой от космос, то більше як для дизайнерів. Дизайнерські концепти – це болюча тема. Тому що нічого не покажеш, клієнт не зрозуміє, наскільки ви круті, покажеш все, клієнт подумає, що все вже готово, ну окей, робимо далі. Тут треба зважувати завжди ризики і знаходити баланс. Навряд є якісь точні математичні формули, як це зробити. Тому треба пам'ятати, що це дорого і варто вкладатись тоді, коли є певна гарантія. Коли цей потенційний клієнт прийшов, наприклад, за рекомендацією. Коли це не тендер, а у вас є особистий контакт у вашій компанії з ним, і цей клієнт не шукає от в останній момент кого-небудь і може вибрати не вас. Просто ви поки дружньо спілкуєтеся, у вас є якась взаємна симпатія з цим клієнтом, і він схильний все-таки прийти до вас вже початково. Тоді можна в щось таке вкластися. Якщо це змагання, де у вас мало шансів, то не факт. І ще проблема з концептами, вони можуть просто не сподобатися. Тому що як можна оцінити концепт, який зроблений на основі побажань, а не на основі дослідження? У вас немає якихось карт, щоб його захистити. І це найбільша проблема. Не можна сказати, що ми дослідили ваших користувачів, тому що на Presale ніхто не досліджує користувачів. Особливо, якщо це якісь корпоративні, ми ж не будемо стукатися до них без участі, без погодження з клієнтом. І нема чим захистити. І в цьому теж найбільше. Або от щось таке. Це інструмент підтвердження того, що ми як команда, і зокрема я як дизайнер, правильно зрозумів те, що потрібно клієнту. І якщо ми говоримо про існуюче рішення, от потенційний клієнт прийшов, щоб йому щось покращили, переробили, то дуже важливо не казати, що ми знайшли якісь проблеми або воно відстійне. Це сфери для покращення. Це можливості, як вам заробити більше грошей. Ми помітили, де можна
побудувати щось вже згори на основі, яку ви підготували для нас. Яке щастя, що ми не починаємо з нуля, а в нас вже існуюча і система є. І так далі. Факті. І презентування пропозиції. Тут головне командна робота. Прогнати це перед цим. Буває таке, що в команді, в нас таке буває, в нас дуже сильні бізнес-аналітики. Просто капець. Я інколи думаю, що це і щастя, і горе. Щастя для клієнта, тому що вони просто суперно працюють, генерують безліч крутих артефактів, вони все розрулюють, я захоплююся ними. А з іншого боку, це дуже некомфортно. Тому що відбувається така легка внутрішня конкуренція за місце під сонцем. Бо в продукті важливі всі аспекти. Це не тільки бізнесова частина, не тільки технічна, ще й дизайнерська. І буває, ми між собою ось так от злегка конкуруємо, бізнес-аналітик щось там це каже, і ми так акуратно. А ще, от правильно каже там якийсь Анатолій, а я би хотів додати отакий ще важливий момент. Або Інокентій має рацію, і водночас із тим є ще отакий аспект. Тут головне не сперечатися. Це найбільше відлякує, коли ви між собою гризетеся, презентуючи пропозиція або ставлячи запитання. Це найжахливіше, що може статися. Тому тут важливо залагоджувати і прогнати все заздалегідь. Зберіться на 10 хвилин раніше, скажіть, так, зараз ти будеш казати це, я це, а тут ми погодилися, а тут ми запитаємо. Наче прості такі речі. Тоді все чудово. Ну, звичайно, я ж не міг не поставити дизайнера по центру. І тут важливий зворотній зв'язок запитання. Здавалось би, банальні речі. Я впевнений, ви чули від всіх зворотній зв'язок, ставте запитання, не знаєш, що сказати, запитай. І я водночас ще раз на цьому наголошу, тут це важливо. Після кожного слайду, от зробіть для себе якесь правило, якщо це поки незвично, після кожного слайду запитувати, рухаємося далі, чи вам це зрозуміло, доречно і так далі. Так, після слайдів спочатку відповідайте на їхні запитання, потім ставити свої. І що? Ну, бажано не втюхувати аби що, а все прив'язувати, от як казочка, як курочка ряба, чи там, я не знаю, як рібка, точно. Спочатку вибігла мишка, чи там хто, песик, потім там котик, потім ще ж. Воно як казочка, воно складається як ланцюжок. Тут те саме. Не можна щось взяти, так от відірвано вкинути. Його треба прив'язувати до чогось існуючого, до чогось, з чим ви вже погодилися. І казати, що ага, ну дивіться, от ми тут вже над цим погодилися, а додаткової користі туди додасть ще ось такий момент. І ось приєднувати це. Так, презентація – це шоу, і тут тільки що вам подивитися, послухати самостійно. Майк Монтейро, в нього є божественний запис з конференції Interaction 15-го року, де він говорить про такі найбільші факапи презентації дизайнерів і про те, які вони часто бувають фігові, які ми буваємо фігові продажники. Взагалі, крутий чувак, я би дуже хотів, якби він якось прилетів до нас на якусь конференцію в Україну. Потім його ж книженція – ти мій улюблений клієнт. І є ще інша в нього книженція «Дизайн – це робота», ну, але вона більш відірвана. І для переговорів. Почніть з того, щоб сказати «ні». Теж вона крутезна. Sales Workshop – це найкоротша частина. Ось дивіться, я не брешу, бо вона тільки кілька слайдів. Найкраще продавати, і, зокрема, дизайн – це коли ви можете показати користь. І тут нам допомогу фасилітація. Якщо раптом ви колись вирішите навчатися в Нільсен Норман Груп, можна, звичайно, критикувати деякі їхні курси, тому що відвалити купу бабла за день такої розширеної лекції з вправами може бути невиправдано. Але до кого треба піти? До Сари Гіббонс на фасилітування воркшопів. Поспостерігати за тим, як вона працює, бо вона демонструє все, що говорить, от прямо зразу. Можливо, це просто дуже вигідна тема. Там, де ти і розказуєш, і показуєш водночас. Їй пощастило, вона має шанс це робити. І надзвичайно раджу. Фасилітації, якщо засвоїти основні правила, тобто ті вправи, на яких все засновується. Є складні формати, сервіс, блюпринтинг, якийсь там дизайн-спринт. Ну, це просто космос, воно таке жахливе, там ти не запам'ятаєш ці кроки, а оце куди стрілочку вести, а ми спочатку робимо те чи це. Але під час продажів, от коли вам пощастило, до клієнта прибути там на годину-дві, ви можете провести мікроворкшоп. Мій рекорд – це воркшоп, який тривав 37 хвилин.
ми встигли зробити щось на зразок протоперсони, щось на зразок джорні мепи. У клієнта були отакі очі того, що ця людина – це технар, це математик, це велетенська корпорація, яка виробляє купу всього, і я поки не можу її назвати, але, можливо, у вас вдома є побутова техніка цієї компанії. Так от, це був коротенький воркшоп, і це люди-математики, вони технічний бекграунд мають. І в нього так лізли очі, він так ніколи не мислив. Він думає, ага, кінцевий користувач, на планшеті ходить між цими, між верстатами, і щось там це. Ага, от воно що. Людина отримала користь з першої секунди. В неї зразу сформувалося бачення, що ми, як виконавець, як вендор, ми крутіші зразу автоматично, ніж всі ті значно дешевші умовні індуси чи китайці. Які є ці от foundational activities? Дуже просто. От перше, пост-ап. Це стосується стікерів. Я приніс з собою пачку. Звичайно. Я не ходжу. Якщо всі триндять, якщо там зібралося в кімнаті 10 людей, вони все говорять, перебувають одне одного, типу, так, нам треба зробити це на такому фронтенд фреймворку, то та ні, на що нам фреймворк, давайте дослідимо, чи це взагалі кому-небудь треба і так далі. Так от, замість цього, просто підходите зараз, уявимо, що хтось, я прийшов з дружиною, і тому скористаюся цією можливістю. Кажи що-небудь, будь ласка, якусь там ідею. Ви можете мені, будь ласка, розробити чайник у вигляді сови? Oh, great, such a nice idea. Can I write that down? So, create the teapot in the form of an owl. Of an owl, okay, yes. That's great. Please take that. If you have more ideas, write them down, please. Червоних ліній. And let's stick them here. І все. І роздати людям папір, сказати, будь ласка, ідеї, так, ось, записати, що ми маємо зараз зробити. І люди почнуть писати, генерувати ідеї і припинять сперечатися. Ось вам перша вправа. Купа стейкхолдерів зібралася, або запишіть за ними. Спочатку треба показати приклад. Це поважні дядьки, якісь там, це чіф-офісери. Ясно, що вони не можуть підняти свою високоповажну дупу, підійти сюди зразу самі. Їх треба запросити, треба зробити це за них спочатку. І потім це спрацює. Друга вправа. Affinity sorting. Припустімо, в нас тут ось є купа ідей, дофіга стікерів. На них щось написано, ви можете уявити, у всіх гарно працює уява, так? В кого гарно працює уява? Ви можете уявити, що тут щось написано. Для тих, в кого менш гарно, я просимулюю, що тут щось написано. Так, і можна це посортувати, погрупувати. От вони це наклеїли, замість того, що вони знов сперечалися. Що важливіше? Проведіть сортування. Дивіться, а які в нас тут є ключові ідеї? Давайте погрупуємо. Я тут бачу технічні ризики. Так, а тут у нас щось про security, про безпеку. Ліпимо це сюди. Джон, а ти щось писав про якийсь там випадок, який був, що у вас паролі всі злетіли. Це куди? Ось, ага, туди. Добре. А хто може підійти до мене? Там Аркадій. Подивись, будь ласка, своїм технічним оком. І все. І ви розрулюєте проблему. Це не обов'язково має бути якийсь формат воркшопу, там дизайн-спринт п'ятиденний. Ніхто вам не дасть цього часу. Але можна, візуалізовуючи всі ідеї, розрулити цей велетенську цю снігову кулю з різних проблем в щось, з чим можна впоратися. Далі, empathy makes it ясно, dot voting. От вони не можуть погодитися. Організуйте голосування. Можна взяти менші стікери, або ці от крапочки такі от православні. Я не бачив, щоб їх продавали в Україні. У нас часто використовуються от закладинки, знаєте, такі маленькі, як для книжок. Видати кожному 3 голоси, сказати так, а тепер давайте голосувати. Можна навіть призначити людей, щоб вони голосували за різні речі. Технарі, вас зелені, ви голосуєте за technical feasibility, наскільки це реально втілити. Дизайнери, там, маркетологи і ще хтось, ви шарите, що там з користувачами, чи вони цим користуються, чи популярні. Вам такі-то. Там бізнес-аналітики, а ви дивіться, як це вплине на бізнес-процеси компанії, чи їх оптимізує. Вам таке-то. І вони все голосують, а потім можна використати наступне, це matrix plotting, тобто розкласти це по матриці. Складність, наприклад, і там важливість. І зразу все впорядковується. Люди отримують користь з першої секунди зустрічі з вами. І вони схильні купити те, що ви пропонуєте. Бо вони бачать, ага, ось це, щоб це не було, дизайн UX добре, нам подобається, бо в нас порядок в голові став.
ми для себе, от як потенційний клієнт, вирішили вже якусь частину проблеми. У нас була каша, ми все різне хочемо, різні стейкхолдери, тепер більш зрозуміло. І пару фоточок на закуску про те, як ми це робили в Берліні, ось теж. Ми вклалися своїми ресурсами. Там вони нам організували якийсь кейтерінг, обід, це все. Ми зібралися на півдня день для того, щоб розрулити їхню проблему і запропонувати нашим потенційним на той момент клієнтам щось більш релевантне, те, от, що їм покатить. Ну, далі підсумували, побудували лінію, як буде рухатись проєкт. Це наш бізнес-аналітик, це кантрі-менеджер німецький Андреас. І от щось таке. Дякую, друзі, за такі рясні оплески. Вибачте, я знову затримав, мабуть, час чи ні? Вклався? Все окей? Супер. Тоді... О, офігенно. Тоді ставте ваші запитання, будь ласка. Так. Слава, дуже дякую за лекцію і дуже дякую за приклади воркшопу. Мене звати Саш, я з Ingredient, продуктовий дизайнер. І перше, що головне, стікери в цьому голова, і це справді вирішить багато запитань. От на картинці, там, де був дизайнер по центру, це перше питання, чи є все-таки у вас ієрархія? Чи це залежить від проєкту, чи завжди? Ну, не можуть бути всі головні, не можуть всі лідити цей процес, да? Чи це бізнес-аналітик, чи це дизайнер, чи це solution-архітект? Це перше питання. І друге, якщо не, ну, зрозуміло, що візуальний... Можна я відповім на перше, бо я схильний забувати запитання. Дякую за це чудове запитання. Насправді, в житті все буває по-різному. На картинці я поставив дизайнера головним по приколу. Насправді, всі ці троє експертів, вони рівні. І я просто обманював би сам себе, якби вважав дизайнера головним тільки через те, що я сам дизайнер. Насправді, не можна виокремити щось головне. Але саме тому в нас є така посада, як engagement manager. Це PM на час пресейлу. І от оця людина якраз розрулює, хто в який момент, як диригент. Тобто людина, яка не грає ні на чому, але як диригент розуміє, де чия партія. І, ну, ми, звичайно, теж розуміємо, але інколи можемо заганятися. Я просто розумію, що все-таки рокстар завжди, все-таки ці троє головних, виходять на пресейлі. Мені здається, що engagement manager це просто... Ну, дуже важко, напевно, їх розділити. Ну, так, в цьому особливість пресейлів намагаються туди брати людей топових, щоб, звичайно, клієнт то купує за першим враженням, а потім можна вже туди людей менш досвідчених. Але водночас ці троє людей розрулять основні незрозумілості, і тим людям буде легше. Вони будуть якраз на 100% працювати нормально. Тому відповідь буде така. Бувають різні моменти, оскільки всі такі от поважні макаки в одній клітці. Так, це нормально. Тому є людина, яка як омбудсмен, яка як диригент всіх там смикає і замирює. І, звичайно, є здоровий глузд в кожного, попри харизму, характер там чи ще щось, але ми намагаємося більше будувати мости, менше конфліктувати. Дуже дякую. І ще таке запитання. Ну, візуальний концепт, да, це важливо, і ми не можемо його казати, що без нього не буде. Топ-2, топ-3, а що крім візуального концепту, от на бест-практиці вас давало от максимальний такий виграшну вашу, я не знаю, перевагу? Який інструмент? Це може бути user journey map, ви показали, його це купило, так? Міні-воркшоп в клієнта, в офісі клієнта. Супер. Тобто особиста зустріч. Це от найкрутіше. Окей. Не ідеальний світ. Неможливо. Без зустрічі. Що наступне? Це комбінація якогось концепту, не обов'язково візуальний, не обов'язково інтерфейсний, з потужними, переконливими історіями успіху на цю ж тему, в цьому ж домені, для такого ж розміру компанії. Круто. Дуже дякую. Будь ласка. Так, прошу. Дуже дякую. Дуже було цікаво. У мене є одне питання. При таких об'ємах, як в Елексі, я розумію, що в якомусь sales департменті має бути UX-дизайнер, який займається тільки тим, щоб залучити нових людей, нових клієнтів, або їм допродати. Тобто він не має поточного, постійного проєкту, він працює суто там, з силами, з менеджерами для того, щоб залучити нових клієнтів. Тому що роботи, об'єми роботи дуже великі, наскільки я розумію. Чи ви просто маючи якісь там
потенційного клієнта, працюючи для нього, відриваєте UX-дизайнера від роботи і типу працюєте. І як це у вас відбувається? Якщо коротко, ми відриваємо дизайнерів. Відриваєте? Так. От небезпека мати свого такого сейлс-дизайнера полягає в тому, що він з часом почне бути сейлом і припинить бути дизайнером. А користь дизайнера на проєкті в тому, що це експерт, який знає, як справа робиться. І дизайнер, який от з полів, який ще знає, як робляться проєкти, він зможе більш критично оцінити обсяг роботи, і потім той, хто прийде на проєкт, а це не обов'язково одна людина, те, що я завів проєкт, не значить, що я піду на проєкт, то та людина, яка піде на проєкт, вона матиме менше проблем. Бо цей дизайнер облаштує їй все більш комфортно, правильно, згідно з процесами, стандартами і так далі. Тому, можливо, в мене в компанії є люди, які не погодяться, і для яких це, можливо, надто складно або неорганізовано. Я особисто прихильник такої думки, що дизайнер повинен лишатися дизайнером, але брати участь в сейл-процесі як в допоміжному, додатковому процесі, щоб зі свого боку теж допомогти підвищити якість проєктів, що заходять в компанію, і якість послуг, які надає компанія. Тому в нас немає таких от людей, але в нас є маркетинг-команда дизайнерів, які обслуговують внутрішні потреби Елексу, вони створюють візитки, банери, обслуговують корпоративний сайт і працюють на внутрішні потреби. І ми інколи звертаємося для них, щоб вони підчухали в брендовому стилі, власне, вже презентацію, і вони для нас створили шаблони, якими легко користуватися. Дякую. Будь ласка, ще є запитання? Так. Наскільки днів це дуже відносно? Це по шматочку кожного дня протягом тижня-двох, десь так. Тобто, от в нас є дизайнери, які працюють на проєкті, але в них вільних реально там є 30% часу. Просто тому, що проєкт має більш повільний темп. Таке трапляється. Або дизайнер залучений на останньому етапі проєкту, коли треба більш підтримка така. І не потрібно розробляти нічого нового, бо воно вже додевелоплюється. І от скоро побачить світ вже як готовий продукт. Або є дизайнер, який закінчив проєкт, ще не отримав нового, то він може впоратися з кількома пресейлами одночасно. У нас така практика. Тобто дивимося, щоб людина була зайнята там до 100%, не більше, а вже яка комбінація проєкт, пресейл, чи пресейли, чи проєкти, то вже дивимося, хто вільний, хто ні. Якщо є клієнта потреба отримати гарний сексі UI, щоб побачити, що це гарний пресейл і купити його, але тим, що ми даємо гарні картинки, ми знецінюємо нашу подальшу роботу. Мені цікаво, чому не зробити фреймворк, який може використовуватися для пресейлів, це буде більше high-fidelity, ніж веб-фрейм, які були показані на слайдах. Щоб не тратити ночі, готуючи візуальний концепт, але разом з тим, щоб клієнт був задоволений і більш хотів цього, чого не робити. Тут є пару моментів. Перший – це момент сприйняття. Якщо клієнт отримує щось, що має готовий вигляд, він вважає, що це готове. Там люди не експерти з дизайну. Це технарі, бізнесмени, це фахівці в вузьких якихось галузях, там ті самі юристи. Їм потім не очевидно, як це так, вони отримали картинку, скажімо, ви виграли пресейл, вони закохалися в цю картинку, вони хочуть це отримати і припиняють думати про те, що воно нічим не підтверджено. Ніяким дослідженням, що, можливо, їм подобається, а користувачі в тому, не знаю, зламають ногу, поки пробуватимуть якось навігувати. Саме через це такий крок доволі ризикований. І ще один момент стосовно візуальних концептів – це те, що їх, в принципі, довше робити. І бо треба вигадувати і багато чого передбачати наперед, уявляти, не знаючи, як це буде насправді. Просто це ризиковано. Можна зробити, можна виграти пресейл, можна закохати в себе клієнта, але ці моменти вилізуть пізніше. Найчастіше так і буває. Я запитав запитання, потім я розумію сам відповідь на нього, тому що це так, як в стосунках з клієнтом це є не обґрунтоване зближення. І потім не ясно так, як з того, якщо це підійде, цей концепт, як потім до нього їхати. Ще є інші експерти, тобто потім виявиться, ой, а ми використаємо якийсь готовий фреймворк, і все, і це вже
все інше. Так, будь ласка. Я хотів на основі вашого досвіду запитати, як загалом вибудовувати цю комунікацію з силами, коли дизайн компанії по цьому остаточному принципу, то вишенька на торт, щоб вони розуміли цінність, щоб вони знали, що потрібно це залучати, що це ну, така агломерація всіх цих активностей, і дизайн теж важливий. Mm-hmm. Як у вас відбувалося становлення цієї вашої команди, і як ви так впроваджували дизайн орієнтований цей підхід такий? Дякую за дуже глибоке, круте запитання. На цей момент я би сказав, що це те, яке я вважаю чемпіоном запитань, бо воно от зачіпає ті речі, які були найскладніші в нашій практиці. І проблема в тому, що ми досі боремося за те, щоб підтримати цей статус. Він просто так сам от на рівні не тримається. Він завжди отак здувається і треба його підкачувати. Коли ми починали, то це було кілька стратегій. Найпростіша – піти на каву з сейлами. Попитати про їхні болі, які в них є проблеми. Можливо, все чудово, і тоді це болить тільки нам. Тоді є проблема. Якщо виявити, чим ми можемо зробити їхню роботу легшою, як дизайнери, вже допоможе. Можливо, це буде початково примітивна допомога. Дизайнер буде просто оглядати пропозицію в кінці і переформатовувати її згідно з правилами сприйняття інформації так, щоб клієнт легко її прочитав. Ну, це примітивна нібито річ така, там без ресерчу, без цього. Але вона допоможе. Потім можна йти далі і відкушувати по шматочку більше відповідальності. Другий момент – це порахувати гроші. Подивитися, скільки компанія заробляє зараз на дизайнерах. Прикинути там рейт, наприклад, взяти девелопера, взяти дизайнера і подивитися, яка частинка. Подивитися, через що до нас приходять проекти. Домовитися про безболісний експеримент, який не буде нікому коштувати нічого. Сказати, що заради експерименту можна віднині на пресейлах, на першому дзвінку з клієнтом чи на другому буде завжди сидіти дизайнер. Хай він просто поки сидітиме, робитиме нотатки, щось, можливо, допоможе, а можливо, ні. Тобто такі от давати пробники і спробувати з'ясувати, що болить всім тим людям. От взяти до прикладу наших силів. В них була початково така проблема, що те, що вони надсилали ці довгі Word-документи, їх мало хто читав. В нашого маркетингу була проблема, це те, що вони таргетувалися на загальнокомпанійський профіль, тобто, що до нас йдуть люди, яким треба розробити софт. А виявляється, можна нас ще рекламувати як дизайн-агенцію всередині IT-компанії. Як автономну одиниці до нас можуть прийти просто по дизайн. І таке було. Другий момент – піти в делівері. Тобто це той підрозділ, який відповідає вже власне за виконання проєктів, коли вони заведені. І попитати, які в них болі. І сказати, ага, тобто буває, що проєкт часто міняється по ходу. Угу, ясно. Добре, а що ще? А, ще буває таке, що не встигаєте зробити. Або перепріоритизовуєте на ходу чи під кінець. А давайте ми як експеримент спробуємо на початку проєкту пропонувати, хай буде одноденний безплатний воркшоп, наш дизайнер буде вам допомагати це все, щоб воно не мінялось так швидко. Тобто дати пробники, які практично безболісно втілити мінімальними зусиллями, щоб люди побачили цю первинну користь. Це так само, як з клієнтом. От. Я думаю, така стратегія спрацює найкраще. Так, будь ласка. У мене таке питання. І я так розумію, що цей підхід через дизайн пресейлі не завжди був. І так. З того часу він почався, так? Можливо, ти знаєш, в якихось цифрах, наскільки вигідно твій компанії, наскільки вигоди принести перехід, якісь там, збільшення продуктів чи проєктів. Ми робили підрахунки, я не можу поділитися конкретними цифрами, можу сказати такі от приблизні речі. Ми з'ясували, що дизайн-сервіс за продажами минулого року був третій в компанії. Звичайно, на першому місці це software development. От. Попри те, що до цього він становив маленьку частинку. Як це сталося? Продавати просто дизайнера на проект невигідно, бо це 10 девелоперів, один дизайнер, що там той дизайнер, плюс-мінус, несерйозно. А високоцінний
сервіс, який надають дизайнери перед проєктом, там, де, по-перше, дизайнер рівня сіньор, як мінімум, по-друге, фул-тайм, а не підтримка на 50% розмазана по всьому проєкту. І, крім того, можна підвищити рейт за рахунок того, що ця людина полетить на онсайт, проведе воркшоп, зробить цінність отаку, ну, від якої залежатиме доля всього проєкту. І крім того, ми також підрахували, скільки проєктів зайшло через дизайн. Тобто, коли у клієнта була просто ідея, там про девелопмент не йдеться. В нього навіть немає розписаного, яким повинні бути модулі чи функціональність. Летить наш дизайнер і оформлює це все в те, з чим можна працювати далі. І клієнт платить за це, а потім думає, а, так я ж і розроблю у вас. Бац, і купуєте. Сервіси, які заходять після дизайну, це вони перевищують десь в 5-10 разів вартістю цієї первинної Discovery фази. Умовно кажучи, якщо Discovery фаза $100, то далі заходять сервіси на 1000. Слава, що з нами. Я переконаний, що ще буде мільйон запитань, і їх можна буде в приватному режимі на кухні за кавою поставити. Від імені Монінг. Це була просто офігенна доповідь. Дякую. Передаю від програмного комітету, від організаційного. Було просто супер. Скажи, будь ласка, дуже незручне інтимне запитання. Яке з запитань від залу тобі сподобалось найбільше? Запитання про впровадження. Воно зачепило прям... від Віктора, я правильно читаю? Так. Ну, типу, що, так, як ставити вишеньку на торт, якщо компанія продає бісквіти? Це? Правильно, так. Як перетворити дизайн на крем, який між коржами? А насправді це стейк. Віктор, просто дякую. Дякую вам, друзі. Дякую тобі.